Вперше здав кров для донорства Валентин Тимків у 2003 році для сина свого товариша. А вже згодом військовослужбовець з першою групою крові «Резус Плюс» вирішив таки стати донором. Це для мене було таким стимулом непоганим. А потім зверталися колеги по роботі, в кого жовтуха була, не міг дружині здати, я ходив здавати. Так, воно помало-помало, кажу, до 2013 року. В 2013 році я вже так конкретно навесла сів по 16 разів. Минулого року 24 рази в рік я здав, тому що необхідність в крові пацієнтів дуже багато, а донорів, на жаль, ще поки що мало. Я своїм прикладом показую, що можна, навіть треба, і так потрібно робити. Сюди, у Центр служби крові, Валентин приходить як у другу домівку. За час донорства здав майже сотню разів свою кров, а це біля 40 літрів червоної рідини. Окрім Івано-Франківська, чоловік був донором і в інших містах, зокрема це Дніпро, Миколаїв і Харків. Як готується до здачі крові, донор поділився з нами. Чисто для мене, я не знаю, можливо, людям підійде, не підійде, звичайне гроно винограду. Велике, білий або рожевий. Він, по-перше, соковмісний, по-друге, ним якби і наїстися можна. І сідаєш, здаєш кров, ніяких проблем. Добре печиво з медом і чай з лимоном. Це саме таке, що... Тому що шоколад не можна. Здавати кров лікарі рекомендують раз на 3 місяці. За один раз в людини можна взяти до 450 мл червоної рідини. Основний показник – донор має бути здоровим. В минулому не мати серйозних захворювань серцево-судинної системи, нервової системи, інфекційних хворіб. Це є цілий перелік захворювань, які є протипоказами для донорства. І та людина, яка палить, повинна відмовитися від паління на кілька днів. Зранку поснідати легким сніданком. Це можуть бути фрукти, овочі, каша, обов'язково солодкий чай, обов'язково добрий настрій. На сьогоднішній день на видачу в обласному центрі служби крові є 30 літрів червоної рідини, яка зберігається в спеціальних холодильниках при дотриманні температурних норм. Також до відзначення Всесвітнього дня донора в закладі триває тижневик здачі крові, де всі бажаючі можуть стати донорами, які після процедури отримають символічні солодкі призи.